Його називають останньою цитаделлю буддизму. Відтоді, як більша частина Тибету стала територією Китаю, вікові традиції мешканців гір були зруйновані. Нині саме Ладакх визнається краєм, де збереглися суто тибетські традиції. Такі як танець цам – сакральний магічний ритуал буддистських лам, під час якого відбувається процес очищення карми. Мені вдалося попасти дважды на танець этот. И я была, конечно, ошеломлена, потому что это проникает в тебя, это никто там не рассказывает, нет экскурсоводов, которые расскажут, что там каждая маска обозначает. То есть ты в это действие просто-напросто втянут. Два роки тому в цих же стінах Віра Паненко презентувала враження від королівства Мустанг, що розкинулось на межі Непалу й Тибету. Коли повернулась із відкриття додому, знайшла на електронній пошті лист. Її запрошували у фототур до Ладакха, індійського Тибету. Альпіністка, котра безмежно закохана у культуру Далекого Сходу, довго не роздумувала. Мы ехали по два человека в машине, и по нашему свистку машина останавливалась там, где нам было интересно. Нескінченні оповіді про велич наймогутніших у світі кам'яних схилів і кришталь високогірних озер. При цьому достатньо єдиного погляду на одну із світлин. А вже потім – мандрівка далі, у глиб колиски цивілізації. І годі зупинок. Я більше, ніж побувала у тих краях, тому що побувала очима Віри Андріївни. І саме її захоплення я відчула, тому що, можливо, мої враження були б зовсім іншими. Я відчувала себе Вірою, я через її очі, через її камеру, я бачила через призму її душі. А в мовчазних пейзажах вирує життя. І фотограф знімає його великим планом. С бабушками вообще очень легко общаться. Им надо просто рассказывать о себе на своем языке. Они тебе расскажут о себе на своем языке. И практика показывает, что люди друг друга хорошо понимают. Что меня в этих местах всегда покоряет, это добросердечность. Она там априори. Альпіністка, котра не розлучається із фотоапаратом і водночас найактивніший мандрівник спілки фотохудожників. Віра Андріївна поєднала в собі дві могутні життєдайні енергії, котрими невтомно ділиться з усіма. Не позиціонуючи себе як фотограф, а передусім тренер клубу «Абалаковець», не перестає дивувати вражаючими фото. Віра Андріївна совершенно особлива. Она всегда отличается, потому что это всегда приходишь на встречу с космосом. Хочется понять, что происходит вот в душах этих людей, у которых такие глаза, да, в которых в этих глазах полнеба отражается, или все небо, и пустыня, и горы. Что там происходит? Загадка. Фотограф зі стажем майже 4 десятка років навчає дітей тонкощам альпінізму і скелелазіння, і, звісно, мудрості і любові до життя. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ.